Чорне небо, сиві хмари, стогне рідна земля. Крапля крові оросила брили, гори та поля. Ненька рідна Україна, ти у горі, ти в сльозах. Матір Божа не закрила, діти, що не мають страх. Не ропщу, Господь Владико, на все голенька твоя. Не продляв героям віку, то вже ангелі зграя. І не буде мама зранку, у світлині їх будить. Матір Божа на світанку дасть водиці їм і спить. Чорний ранок у родинах, у скорботі весь народ. Прощена неділя нині, то прости ж всіх, Господь. Ми ж грішні, неможливо гнів народний погасить. Лиш ця сотня, біла, з неба, нас навчила вірити жить. Вірить в Бога, в Україну, в переміни і в народ. Ради цього варто жити, об'єднати Запад і Схід. І не треба в кулуарах діферамби нам співати. Лиш віддайте їхнім мамам те, що мали дітям дати.